Короче, мужики, всем привет, всем слава Украине. Значит, так, дивіться, на рахунок того, що мені там мотосторона обіцяє того всього, я не буду вже ні перед ким виправдовуватися. Ваші проблеми з головою, то ваші проблеми. Багато що просто для людей дивне, через те, що вони самі по життю не можуть так робити. Наприклад, когось просто так похвалити, якщо є за що, і так далі. Бути щирою, нормальною людиною. Без ніяких обіцянок, без ніякої оплати. Якщо вам все життя за щось, хтось щось обіцяв і давав, то не значить, що я маю бути такий самий. Я 2 роки розпинаюся, займаюся тою роботою, незалежно від того, що я оглядаю, але я все розказую максимально те, не то, що я знаю, а ви не знаєте. Щось я, може, трошки краще знаю, чи десь я щось дізнався, от, наприклад. Може, хтось не знає. Я беру, знімаю відео, витрачаю свій час, гроші на інтернет і так далі, викладаю відео, щоб люди мали змогу те все побачити. На халяву. Називаю, сиджу, мудрую, як назвати відео, щоб люди швидше знайшли його. Щоб було інформативніше якось воно назване так, щоб по тегах чи по навіть хештегах можна було знайти відео бігом і знайти інформацію. Можливо, деякі відоси займають там 40 хвилин, чи там скількись там більше. От. Ну, зауважте, що там, значить, багато інформації. То я не трачу час, щоб ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, да? Бо як не крути, в залежності від довжини відео, якщо взяти ту саму монетизацію, то YouTube може в відео в 6-7 хвилин пихнути 2 реклами. І відео на 40 хвилин пихнути 3 реклами. То мені нема ніякого інтересу розпинатися стільки часу. Щось знімати, щось розказувати і так далі. Значить тако. Перейдемо до самого головного. Ще будуть відео. Ну, анонс ви бачили. Значить, буде і про шифенг, буде і про 50-ки і так далі. Тільки буде трошки пізніше. Сьогодні ми займемося такою всіма вами довгоочікуваною реакцією ворона. На отакі проблеми, як, от, наприклад, да, 4 дні тому я виклав, але зняв я більше часу тому. І скажіть мені, будь ласка, чи отакі пасажири, як оцей, наприклад, і оцей, да, не дивляться за мною? Чи реально 35 сил? Зразу щось стало диміти? Зразу щось якісь стали відоси викидати? Наприклад, як зауважила одна розумна людина, тільки в себе на відео, я взявся дивитися на лиття, на ці папери і так далі. Спойлер. Те, що ті дябчики кажуть, що буде потім збільшуватися об'єм, не буде. На базі того об'єму буде мінятися потужність. Як зазначено в каталозі. Вони той каталог в очі не бачили. Що вони можуть казати? Кстати, цей тракторець дуже людям сподобався. Побачимо, що то буде. Як там... Ну, такого я не бачив ніде, наприклад, да? То можу сказати точно. Ну, от подивимося пасажира цього, так? В 2 словах, постараємося чим швидше. Нарешті інтернет настроїв, як клятий, блядь. Тому, блядь, компові та 10-ка мене задовбала. Привіт, сьогодні у нас в обзорі дуже унікальна техніка DTZ-5354HBX. І так, є у нас DTZ-5244HPX. Так. І останні моделі, ті, які заїхали, 53-54. По-правильному, це виходить 5-го класу трактор по якості, 35 кінських сил і в повному приводі. Це є. 5-й клас по якості трактора. Тобто, якщо в якогось там Донфенга чи Фотона, чи в, ну, не знаю, в чого-небудь ще, чи в дойця, фармліда, не зазначена буква 5, чи взагалі нічого не зазначено, значить в нього немає класу якості. Все. Тепер я вам скажу, як воно все мінялося. Так само щось похоже, як з джинмою. Мінявся просто модельний ряд. Так? Наприклад, взяти, додати, це як буква, да? В моделях машин, наприклад, взяти того самого там Мерседеса. Там А-клас, G-клас, GLS, S-клас, SL, ML і так далі.
так? Єшка, наприклад. Це все відноситься до ряду, як він відноситься не по якості, там, а в роках, як все змінювалося. Ну, це з Мерседесом трохи не таке порівняння. Наприклад, в Жигуля, так? Була копійка, двойка, тройка, четверка, п'ятерка, шестерка, сімерка, восьмерка, дев'ятка, 99-ка, 11-ка, значить, потім четвірка, 14-ка, 15-ка і так далі. Це такий приклад. Да? Просто модель оновлюється. По класу якості, не знаю, чи настільки він там перескочив. Є ДТЗ 6244, так, наприклад, 16-го року випуску. Що там, 6-й клас якості, він кращий за того? Він наоборот простіший, там все простіше в ньому. Ну, тут зразу з порога він не знає, що означає навіть та п'ятерка. Хуйня. Що правильно по назві орієнтуватися. Але... Добре, ми того не знали, блядь. Закриваємо. Назва просто для продажу. Ось так, закриваємо. 5-го класу, дійсно 5-го класу. Крутий трактор, але тут взагалі... 24 кінських сили, навіть не 30, 24 кінських сили, об'єм, не 1,6, а 1,9, більший об'єм. Більше як в кого об'єм? Як в кого? От скажи, як більше з чим порівняти? Циліндрів, але потужність така ж сама. Всі округлюють до 30 для того, щоб продати. Зараз почали округлювати до 35, скоро дійдемо до 40, але тут 24. Але дуже унікальний, дійсно унікальний двигун. Показую вам. Унікальний? Блять, ти говориш, що все те саме, той самий об'єм, та сама мощність. Чим він унікальний? Чим? 90. Якщо в звичайному тракторі на 24 кінських сили, трьохциліндровому, іде 385 двигун, то тут іде 390. А тепер дивіться, поясню. Що таке 385 двигун? Ось тут він, і в принципі, ті модельки, які ми знімали, ось дивіться. 385 двигун. Це у нас три циліндра, кожен циліндр 8 сантиметрів і 5 міліметрів. 85 міліметрів, розумієте, так? Три циліндра діаметром 85. Блять, хотів сказати. Три циліндра діаметром 90 циліндра. Добре, все прекрасно. Ти каталог бачив, дядя? Скажи мені. От як так? Добре, 390 мотор, допустим, об'єм 1,9, правильно. Так, тут об'єм 1,9. Ну, в зависимості від оборотів, від подачі пального, воздуха, степені зжаття, все це можна маніпулювати. І вижимати з того мотора, що хочеш. Вам 2 УЗ мотор, так? 225 кінські сил. Це мотор з МК4 Супри. Да? Наприклад. З нього вижимають 2000 кінських сил при тому самому об'ємі. Турбіна, подача воздуха, подача пального. Все. В 10 раз збільшують потужність при тому самому об'ємі. Що далі? Міліметр. Кожен з циліндрів 90. Але є момент в ході поршня. Зрозуміло, він получається більш низькооборотистий. Даний двигун. І в ньому не більше потужності, в нього стільки ж потужності, як 24 кінських сили, але ресурс двигуна завищений. Який бред, блядь, який бред. Наоборот, зазначено, що тут обороти більші. Більші обороти він може витримати. Ресурс вищий, бо в нього, наприклад, якщо там 2400-2200, ніхто не ложить, мало хто до 2000 даже ложить такі мотори. Бо там нема сенсу їх класти. 1800 обертів саме для дізеля, для такого, саме даже в ДАФа, в Тіра, чи в КАМАЗа, десь 1500-2000 оборотів, 1800. В нових КАМАЗі маю на увазі. Бо в старих там вже поза 2000, там 2200, 2400, 2500, отакі робочі обороти. Це такий приклад вам. 2200 – це потолок для майже всіх цих, получається, для дізелів, які працюють в полі, да? Не стосується машин. Ну, що то за бред? Я не можу поняти, бляха.
зрозуміло. Не зрозумів я ніхуя. Поршня, виходить, діаметр більше, так. Але ходять не настільки вони часто. І за що цього моторесурс даного двигуна, він буде більше. Ні, не настільки часто. Ну часто, якщо той самий, ті самі обороти, ти там що, на 10 чи на 20 оборотів зменшив, вже ресурс буде більше. Не настільки часто, бо менший ход поршня. Неправда. Ой, коротше, вже тепер він говорить, що всі 24-ки вже гімно, виходить. А то теж типа 24-ка, але не 24-ка. Пишуть 30, ніхто не писав 30 на ДТЗ-244. Така думка побутувала. Бо об'єм великий, всі думали, що порівняно з півторачками, 24 лошаді там цей. Тут крутний момент може більший від об'єма, але не потужність там, наприклад. Є всякі нюанси, які, ну, треба перше розібратися в тому, перед тим, як щось казати. Оце і вся різниця. Але потужність у них буде одинакова. Та, блядь. Але за рахунок того, що, в принципі, можна було пояснити клієнту, ой, там більше потужності, і все, люди беруть. Ні, він функціонально крутіший, в якості він крутіший. За що? Це, от собственно, різниця. За що? А не в потужності. По потужності, ребят, 380-й двигун і 390-й двигун, вони майже в різниці в них не почувствують. Ну, почекай, друже, блін. Ну так нахрена, якщо є 490-й мотор, 495-й, 496-й і 400, наприклад. Якщо між ними так, тут нема такої різниці, в 300-400 кубіків, нема різниці в такому об'ємі. То на що їх ставити, питається, на що ліпити ці наклейки і намахувати людей, казати, все те саме, але давай 150 чи 200 доларів зверху. Але, дебіл, ну я не можу поняти, блін. Не буде такого, що на одній і тій самій землі два корпуса тягне, а цей три потягне корпусом. Не потягне. Якщо цей два тягне, то і цей два корпуса плуг буде тягнути. Я вам скажу, того, що то і потужності на той вес тут з ізбитком. Розумієте? Нормальна 24-ка має важити, ну, в ідеалі, тонну 800. Хоча би, розумієте чи ні? Для того є купа діапазонів там, і вам з плугом не треба летіти 20 км за годину. Він навіть те не розуміє, що тут виходить. От я його перехвалив, сука, перехвалив. Більш хер ти мене дождеся, блядь. Виходить, що два корпуси там, два корпуси там. Ну ясно, це тяговий клас трактора. Він тут, здається мені, там 0,6. Не 0,9. Ні в якому разі. Сороковка Dodge, це вже 0,9, може трошки більше. Тянуть. Розумієте, так? Да? Що інше. Якщо вага... Ми з тобою різні люди. Я тебе не можу зрозуміти, бо ти баран. Буде одинаково тракторів, а вона майже одинакова вага. Отут за козирками навіть більша вага, чим... За вагу трактор. Сказав, добре. От по суті... Козирок більш, блядь. Вага. Потужності достатньо як в одному, так і в іншому. Добре. Тягнути два корпуса навіть по тяжкому грунту. Тим більше в повному приводі. І два корпуса сюди рекомендуються. Три корпуса можна, але то вже буде залежати від землі, наскільки вона тяжка. Розумієте, так? Він просто буде буксувати вас, не за те, що потужності в нього не вистачає, а просто буде буксувати. От. Що ти кажеш? А де ж ти це почув, бля, дядько? Ти 5 років ніхіра не міг того сказати. Ти того не говорив. Зайшов до дяді Роми, бля, на канал. І зняв. І спіздив. Того, що своєї голови не хватало. Бо я вам скажу, чого я можу похвалити Мотостор. Ще раз вам скажу. Тим ідіотам, яким ще не дійшло. Порівняйте даного клієнта і Костю порівняйте з Мотостора, чи Ростиславовича, чи Андрія. Вони хоча б знають ці нюанси, ті, що він вже не може 5 років дупля врізати. І то він десь мене підглянув і не знає, до чого те можна прив'язати цю інформацію, сказати. Чи тут 35, чи не 35, чого ти на блок не дивишся? Подивись на блок, подивись на Лиття Заводське, я ж дивився. Я тобі зараз кину в коментарях ссылку, подивися, якщо тобі ще очі дозволяють твої сліпі, блядь. Залив більмайки, блядь, дихлофосом нахер, блядь, своїм тим. Царизник. О, тому, це крутий трактор. Він достатньо дорогостоящий, крутий, в
в якості в гарній трактор. Так. Але тут потужність 24 кінських сили. Навіть якщо ви хочете 30, якщо вам гріє душу, я буду говорити 30. Ну а тут написано 35. Подивись на моторові, що написано. Буде гріти душу. Тут написано 35, я буду казати 30, але тут 24. Ти розумієш, що ти, який ти бред несеш? Ти не розумієш. Перестаньте пити діхлофос, хлопці. То не шутка. Ти розумієте, поки ви вже слепнете, бо ви вже своїм очам не вірите. Ви вже не можете на цьому. Вже мозги киплять. 35, але реально 24. Та пішов. Далі вибігаємо. Переднє місце відрізняється від інших мостів. Допустим. Тому що він старалися зробити більш якісно. Чуть-чуть. І в середньому він получив. Дальше. Четверкою. Хуйня. Тобто середина. Я це порівнюю. Так, фільтра. Давай до мотора. Дивимося. Два насоси. Класний фільтр. Два насоса, блядь. А тут ще два хуєсоса. Той, який... Які та все знімай. Трансмісія така ж сама, як чулки по осі і сама трансмісія. Вал і всі остальні. Короче, ти ніхуя. 53. Ти не вмієш розказувати. 53, 54. Гониться, блядь. Є ступенька. Далі. Блядь, це той самий, це шасі 5244HPX. Тільки з другим мотором. Модернізованим. Все. Я ж за це сказав, я ж це показав, я в каталог тикнув носом, подивився, де, що і як, звідки це все береться. Не місто, абсолютно таке ж саме, досить зручно, але, по-перше, тут руль у нас регулюється, от, але для них посадка вже більш, ну давайте так, в принципі, досить комфортно сидіть. Єбать, ніхуя, о темі ніхера. Ну, вон це, двух ряд. По темі ні хріна. Речак демультиплікатора. Депітеризатора, блядь. Демілітаризатора і денацифікатора. Короче, хлопці, ні хіра не сказав, не показав. До відзення. Діма, спасай. Хоча б на фоні звук одного баняка. Доброго вечора, ми з України. Добрий вечір. З вами магазин Денцю. Тракторний бригадір. Добре. Сьогодні покажемо вам новинку ДТЗ 53-54 HPX. А що ж після мене нова всі модель, почали показувати? Дядь, яка прибула буквально скажіть, недавно. От скажіть, що я не маю власті над ними. От скажіть так, покласти руку на серце, сказати, що абсолютно ніякого впливу я на них не маю. Хвали мене моя губонька, но, блядь. Я їх буду строїти нахер ще дуже довго. І вистрою. Тих ідіотів я вистрою. Того, що ще ніхто з них до мене толком не прислухався. Щоб то все робилося по-людськи. Даже обзор не можна зняти. Нормальний. Український ринок. Ну? Візуально нічим не відрізняється від 5244 HPX. Нічим. Зараз розберемо, подивимося, що він це представляє. Який в нього мотор і так далі. Так. І що він себе представляє? Допустим. Ну, на перший погляд, це той самий ДТЗ 5244 HPX. Той самий. І буде ще на ринку України. Добре. Наклейка відрізняється. 53, 54. Прекрасно. Зараз подивимося, що він себе представляє. Діма, давай. Відкриваємо капот. В принципі, по подкапотки все у нас аналогічно таке саме, як і 5244. Правильно. Цікаво мені по двигуну, думав я, що встановили сюди 4-циліндровий двигун. Бачу, що ні, стоїть так само 3 циліндра. Да. На табличці маркіровка у нас іде CF3B35T. 25,7 кВт заявляє завод. Так. Ну, ось такі от характеристики. Це ДТЗовська наклейка. Шангджоуся. ДТЗовська, Чангфа. Дивись не на це, тут можна, типа, наліпити все, що хочеш. Написати «Путін пішов нахуй». Там і так далі. Якщо не помиляюся, на 5244 була табличка DD390. Заводу Чангфа двигун був DD390 мотор. Допустимо. Ну, як я вже говорив, візуально даний мотор такий же, як і на 5244. Ну-ка. Чого ж ти пішов з таміці, Дімон? Тут один саме. Діма. Уже свіжого завозу з Китаю, переходящу модельку, яка там вона на 150 доларів дорожче, ніж попередник. І, але? Ну, це зробили неспроста, тому мені кажеться, що уменшать об'єм просто у 5244. І буде... Ніхто нічого там не буде робити!
Не будуть там уменшувати, Дім. Послухай мене, дурного. Нічого, на базі 1,9 там роблять чудеса. Ну там ж не дебіли сидять. Ну я вам, от був приклад про той 2УЗ мотор. Даже з копейки можна зняти 200 коней. З 1,2. Де у нас дві модельки? Буде 52-44 і буде переходняти. Ніхто нічого не буде уменьшати. Ну нахрена уменьшати, якщо тут додали всього. 3,54. По-іншому об'яснити я це не можу. Як думаєте, ви напишіть свій коментар. Я нічого не буду писати, так, я скажу. По передньому мосту все ж те саме, аналогічно, що і 52-44. Колесна база так же само, у нас 6,5, 16 колеса. Допустимо, ну чого ж ти до мотора не пішов? Роки гарантії дає завод, що буде обновлений тракт працювати. Тут однодискове стоїть, автомобільного типу щеплення, три передачі, а є в нас ручний газ. Автомобільного типу. Як поняти автомобільного типу? А тракторний тип то який тип? Корзина і диск? Це... Дві педальки торт. Таковий. І у нас ідуть до вас. Іди до мотора! Іди до мотора! Питаюсь. Блять, от їбися от той коробки. Кстати, зразу поставлю паузу. Оці положення знаєте для чого, сука? Блять, грузи, коротше. Варить, буває гнута, тут у нас стоїть варена. Ніхуя не зробиться зараз. Допустим. На 500. А, сука, не впів. В принципі... Оці херні, да? Взагалі їх по факту є часом більше, навіть 3 і 4 є на більші трактора. Це от для того поняття, яке називається догружатель, мені нагадала розумна людина сказати. Я в майбутньому буду старатися так в натурі показувати це все. Це для того, щоб ви нічого не хімічили на плугові самому зі стойкою центральною, да? На центральний він, а робили оцей... нюанс, маніпуляцію з переставлянням тої тяги, того кінця тяги. Переставити її, появиться догрузка. Потім детальніше, бо то багато часу займе. Все по стандарту. Блять, ти прийдеш до мотора? Це все те саме, тут ніхер що. Досить, вони куплюють, працюють вони досить. Я навіть не буду тратити час, тому що показав він шильдика, який набивається в Україні. Який це піздець. Бляха-муха, ДТЗ. Так. 4 тижні тому. Новий ДТЗ, блядь. Огляд. Ну ладно, 4 тижні тому. Це вже щось. Друзі, всім привіт. Угу. Давно не бачились. Слава Україні, героям слава. Ті от красені поприходили. І що, коли ж вони прийшли? Щось довго вони йшли до вас. Ми вже їх 10 разів зняли, і вже давним-давно я вже їх навіть мав знімати ще раніше. Вам скажу, що я коли перший раз бачив, думав, що 35-ка, ну то ніхіра не 35. А що це? Ну тут, по факту, більш потужніший двигун іде. Чого? По всьому остальному, то той самий HPX. Я отак хочу сказати. Так HPX, який ще HPX є? Є 6244, є 5244, є 3244. Є 5335. 53-54, блядь. HPX. HP є ще. Це, типа, від колес залежить. Що, друзі? Пояснюю. Звісно, я дуже поважаю, да, трактори ДТЗ, вони класні, але увага, то трохи не любіло. Тому я ще покажу. Нагадую, в HPX йде 24 кінських сили. Да. І так, готові? Готові! 25,7, мать його. Тобто, ну, максимальних тут, мабуть, є 30-ка, як колись ставили такі мотори 30. Так чого тут зазначено 35, якщо тут максимальна 30-ка? Давай дивися на шильдика заводського. В HPX старий 5244, після цього вже перестали ставити 390, стали ставити 385, а тут взагалі якийсь новий двигун. Двигун. Це F3B35T, коротше, якась така халєра. Це F3B35T. Рік, 8-й місяць. Читати не вміє, блядь. 25,7 кінських сил. Кіловат! Кіловат! Ніхто не зазначає на моторах кінські сили. Кіловати!
Валянок! Така штука. Ну він, скажу вам так, що він... Що ти там робиш на тій конторі? Вас там за що вам гроші платять? Яко тебе хуя там посадили? Ти мені можеш сказати? Не дорожчий, на Багацькій, за... буде... Шильдик? На ДТЦ. Йди до заводського злиття, блядь. Мені не потрібне шасі, це всі знають. Він, сука. Нахуй мені твої передачі, які я вже в Сербіна на пам'ять знаю. Якщо коли його заводиш, коли на ньому їдеш, ми там пробували на ньому орати, то все. Блядь. Ну-ка. Іде, а як вказано на блоці двигуна, 25,7, ну, 26,344 іде. Це не на блоці двигуна, це взагалі клапанна кришка, ГБЦ. Це шильдик, який тут набили, це щось по-українськи китаєць буде ліпити. Там шильдик, сука, там знаходиться заводський шильдик. І даремно його ніхто не малює, дебіл. Маркировка так, 52-44, іде 24. Це не маркировка, це наклейка. Іде, а я... друзі. Це... Придурки, нема що дивитися. А тепер, дебіли, внімання. На екран. Так, вот вам, блядь. Ідіоти, нахуй. Сука. Добрий вид. Видно прекрасно. Опа. CF3B24T на 24, це заводське лиття, на блокові. CF3B24T, так? Це шильдик, який йде з заводу, його там надувають, і потім, як то кажуть, стоїть замовлення. От вам, 35-те, так? Тобто, китаєць, він абсолютно тут не зацікавлений, і його не хвилює, що буде казати продавець. Йому треба зробити так, як йому замовили. Давай бумагу, Кості, де та бумага? Блять. Він мені приніс там бумагу цю чи ні? Мотор такий-такий, зазначений такий, на таке замовлення, на такий, дивиться, на цьому заводському 17,6. Ну це тут, типа, ліпить ДТЗ, но цю фігню ви не стрете, не зіб'єте, ніяк абсолютно нічого з неї не зробите. Так. От дивіться, є папір, це зі старішого, виходить. Так. Тут по ДТЗ двигунах той чалфаці. Ну. Тут все, люди робили собі навіть помітки, щоб навіть знати, що та різниця тут є. Триста дев'яностий. Ход поршня. Степінь зжаття. Об'єм повністю. Кіловати. Обороти. Розход топлива. Крутий момент при цих оборотах. Витрата палива. Ну, понятно. Що далі? Що далі? Це, я так поняв, це номінальні, це максимальні оберти. Да? Максимальні оберти. Подивіться, я вам зніму. І тут він співпадає, значить, по... От вам 385-й. Різні обороти. Там 300... Опять ви поняли, да? Це від 25-го до 35-го все той самий 390-й мотор. Що далі? Що вони там наліпили? Що вони там наліпили? А, мотостор. Ха-ха-ха. Це от треба зняти. Це дуже класний огляд, як я написав коментар. Там такий Петро Кузьміч був. Я його навіть згадаю тут. Шановний пане Петре, коли ви будете мати якісь відео чи фотодокази того, що мені якусь грошову винагороду чи щось на папері в контракті записано, обіцяли за виконання мною певних зобов'язань перед даним магазином, тоді, будь ласка, щось говоріть. Ви мене омовляєте? Це називається наклеп. Зате є стаття в Кримінальному кодексі України. Ви говорите вже зараз, як то кажуть, не таким непрямим способом, ми ведемо з вами діалог. Я є юрист, в мене юридична освіта, друга вища, а перша медична, так? Я те все знаю. Якщо ви всі, це не тільки стосується цього чоловіка, всі будете продовжувати мене в чомусь звинувачувати безпідставно і без доказів, то я, як то кажуть, в один прекрасний день можу просто на вас накатати заяву. Ну, мені не прийдеться її катати там, за мене люди напишуть. По факту того, що ви
мене звинувачуєте в тому, що я нормальний магазин, я ще раз скажу, якщо є порівняння з всякими чудіками, ви заходьте сюди, так? І дивіться огляди. Дивіться просто, як людина оглядає, куди вона тикає пальцем. Що знімають там ті чудіки? Вони 5% від того навіть не показують. Він бігає, бігає, щось меле, на те показує, за друге розказує. Ну, я так часом вмію. Я не професіональний. Я знімаю для людей так, щоб більше розказати. Так, вони зацікавлені, щоб продати. Як така некомпетентна людина, яка ніхіра не знає, може щось людині продати і потім щось пояснити, розказати, допомогти. От бачите, був такий, була такий з фотоновським капотом. Це такий полуфотон, полурак, полухуй. Поняли, да? Ви сюди, кажу, зайдіть просто і подивіться, як треба. Як то нам кацапи показують, як не треба жити, так? Вся Росія, мать. То тут загляньте, як треба робити те все. Мені це подобається, я можу похвалити, бо огляд компетентний, вичерпна майже інформація. А щось не сказав, люди питаються в коментарях, відповідають. Це вам не міні-трактор Укр чи розвілка, вас там тільки нахуй можуть послати. Ви мене поняли? Якщо вам не доходить щось така, якась така інформація, будь ласка, інші канали там сріть. Якщо люди це заслужили, я того не заробив. Бо я безплатно займаюся тим, щоб допомогти людям розібратися в тих чи інших питаннях. І це нікого, як то кажуть, не більш нічия заслуга, тільки мене одного. Того, що я віддаю час і сили на те все заради вас всіх. Все. Так в чому я винуват? Тому що я витратив час і поїхав туди, на площадку і зняв. З нормальними людьми поговорив. Поїхав би я до Валери чи до того міні-трактору Укр. Я б не мав би з ними навіть про що поговорити. Мені навіть з Ростиславичем, з Костею, з Андрієм і Сашою мені хотілося просто стояти гуртом і просто розмовляти. З людьми, які розбираються в техніці. Це, як то кажуть, близькі мені по натурі люди. То що мені? Серед ідіотів мені було б легше, так, наприклад? Бо чого я можу їх похвалити, бо в них така жилка, як і в мене. По відношенню до техніки. Те, що як вони займаються торгівлею, це їхнє діло. Це їхня робота. Як то кажуть, все в житті є купа занять, купа робіт, і хтось ту роботу має робити. Все. Я думаю, з тим розібрались остаточно, і більше мене не їбіть мені мозги, будь ласка. Я вас прошу по-людськи. От кажу вам, вам канал, блядь. Маркування шин даже тут Ростиславич дивиться. От, сільський трудяви знімав. Єгор, привіт опять. Дякую щиро. Даже оцей Андрій зняв. Ну, зайдіть і подивіться до Єгора на канал. Якоїсь пону. Війна, все війна. Я так, блядь, нервуюся через це все. От, ще хтось хотів, от, сука, хтось хотів оглянути, щоб я оглянув всі які програми, якими я користуюсь. То буде давайте інше відео десь трохи пізніше. А це взагалі це ігри. Що в мене тут робиться? У мене тут куча всього. Отака то ще от компа маю. Шлем. От, зробив його там. Та херня здохла тут все. Ну, по кустарному. Тут поміняв двох каналів 8 гіг пам'яті, все. Ну, коротше, буде контакт. Тільки що кабель на цей асатажний здох зламався. Блока нового поставив. Розберемося, буде все нормально. Так, хлопаки, ну що, скільки я ще буду тут розпинатися, вже півчаса, навіть більше. Одним словом. Що міг, то сказав, як міг пояснив, як міг показав, як люди оглядають техніку, що вони дупля не ріжуть, де куди дивитися. Так що ви собі головою подумайте, чи ворон має право виходити на свободу, на охоту. Знаєте, чого ворон? Мене вороном називали на службі. І це, того, що я така, в мене такий вигляд часом так. Чорнявий я сам, у мене такі брові гачкуваті і так далі, ну ви мене бачили. А ще ворон, це можна сказати, найрозумніша птиця взагалі. Вона багато які звуки вміє імітувати, багато слів запам'ятовує справжніх. Взагалі ведіть не ворона, а ворон, сам ворон, чорний ворон. Ведіть в інтернеті, як вирішують якісь там задачі, камінці кидають в ємкість з водою, щоб вода підняла там щось істівне, яке плаває на поверхні. Тобто, по факту, ворон це недаремно вчепилося, і люди, певно, які мене так прозвали, вони знали, що мені та
клікуха, як то кажуть, ну, підходить дуже добре. От. І мене так багато хто знає. Раніше трохи по-другому мене звали, не буду казати, як, бо це, ну, трошки від, ну, відноситься до сьогоднішньої такої ситуації, де нас обзивають такими самими людьми. Ну, менше з тим. Ну, націоналізм – це в нас в крові, але добрий націоналізм. Повага, любов до своєї нації. Не ущемляння інших націй. Просто. Так що тако. Ворон, що міг, те сказав. Я ще потім ще щось пізніше скажу. Пару слів. Слава Богу, зроби я цей Wi-Fi, клятий Боже мій. Діло було в дебільному сертифікаті Комодо Internet Security, який взявся просто там десь не знати де. Менше з тим. Коротше. Заходьте, дивіться там на ці всі огляди, на це все, і робіть висновки. Я кажу, якщо для порівняння взяти цих людей, та, то на фоні, одним словом, я вже це вже говорив, і мені не треба нічого платити і обіцяти, щоб я казав очевидні речі. Ну це що? Мені треба заплатити, щоб я зробив комусь рекламу? Люди в тій рекламі не нуждаються, я вам скажу. Їхнє поведінка, їхнє відношення до роботи своєї, подання матеріалу того самого, все робить саме, без мене. Мене там не треба. Я поїхав знімати заради вас, все, більше виправдовуватися не збираюся, ніколи, все, абсолютно, все, забудьте. Одним словом, так що, порівняйте собі в голові, чи дійсно є за що похвалити. І читайте коментарі, і люди пишуть там, там пишуть розумні люди. І ви перед тим, як вносите свої корективи в чиїсь світогляд, ви подумайте, чи той світогляд ваш є істинним. Добре, хлопці, наразі будьте всі здорові.